посилити покарання для недобросовісних забудовників і якнайшвидше перейти до розгляду генерального плану столиці. Про це сьогодні говорили столичні депутати на сесії, бо активна розбудова міста – це величезна проблема Києва. Висотки ростуть, а нові дитячі садки, школи та паркінги не з'являються. Тож єдиний вихід – це посилити відповідальність забудовників. Без генерального плана мы последние годы имеем огромное количество негатива, связанного со строительством многоэтажных жилых домов в микрорайонах Киева, где их в принципе не должно быть. Особенно это касается исторической части города. А когда Київрада передает в аренду землю для строительства таких многоповерхівок, забудовник має збудувати всі об'єкти соціальної інфраструктури. На кожну квартиру одне паркомісце. Далі повинен бути дитячий садочок, тому що будуються дуже великі об'єкти.